31-річна Катерина зайшла допомогти знайомій пенсіонерці, яка живе на околиці села. Жінки зібрали корзину помідорів і сіли перепочити на краю городу. Аж раптом Катерина схопилася за лівий бік і поскаржилася на гострий біль. Крізь одяг одразу полилася кров і бідолашна впала на землю. Навколо жодної живої душі і звуків пострілів чутно не було, але діра у животі сумнівів не лишала, вона від кулі. Уявіть лише, жінку підстрелили. І найстрашніше, що Катерина в цю мить тримала на руках 3-річного сина. Хлопчика від кулі врятувало тільки те, що він не міг всидіти на місці. Квіточки в мене ростуть, ну, дикі. Він вирве ту квіточку, принесе до мене, а я ачхи, він так сміявся, той хлопчик. Ну, гуляли, гуляли, одихали. А тут дорогу, хоп, і що? Іде, і Скудова, ніхто не знає. Постріли для мешканців села не новина, особливо, коли розпочинається мисливський сезон. Стрільці полюють, а місцеві на подвір'я носа намагаються не потикати. Невже й біля будинків ціляться чи зрикошетив набій? Коли в лікарні зробили рентген, сумнівів не лишилося. У тілі Катерини застрягла куля. Попали в один бік, куля перейшла через весь живіт і застряла в іншому, ну, в ребрі. Селезінку її, ну, удалили, пошкоджена печінка, шлунок і переливання крові її робили. Ну, операція тривала 5 годин. Окопи тим часом перевіряли всі навколишні села. І тільки завдяки свідкам вийшли аж на сусідній дачний кооператив. Гільзу знайшли на одному з подвір'їв. Але господар хотів обдурити слідчих і відмахувався. Мовляв, не знає, звідки вона взялася. Та згодом розколовся та розповів, що до нього приїздив гість з Києва та вихвалявся своїм карабіном «Сайга». З метою демонстрації та подальшого продажу даної зброї. Також він дану зброю дістав та здійснив 2 постріли вгору з метою демонстрації, що дана зброя є у справному стані та може стріляти. Так правоохоронці і вийшли на стрільця. У 40-річного киянина були всі дозволи на зброю. А в село він приїхав порибалити і заодно покупця для карабіна підшукати. На пригорах і споткнувшись, він у мене случайно вистрілив з одиночного. Второй раз я піднявся вже на пригорах і стрільнув вверх іменно. Шалена куля пролетіла аж 1,5 кілометра. Цим пострілом чоловік міг вбити будь-кого з 3 людей. Це просто неймовірно пощастило, що бабуся із дитиною взагалі вціліли, а Катерина вижила. Нині загрози її життю немає, але попереду довге лікування. Боюся, щоб мене не застрелили. Потрібно виходити з будинку і вдягати, ну, бронежилет чи що. Ми хочемо, щоб та людина, яка це зробила, щоб, ну, була покарана. Тому що тут діти, люди, ми не знаємо, кого що далі чекає. Ну, таке от робиться в світі. А стрілець тим часом дуже розкаюється. Мовляв, все по-дурному вийшло. Стався прикрий нещасний випадок. А він взагалі й гадки не мав, що його куля у когось влучила. Повністю визнаю і готов допомагати і повністю компенсувати лікування. Не знаю, що сказати, я взагалі розкаюсь повністю в цій ситуації. У поліції ще перевіряють, чи правду каже чоловік. Якщо так, то максимум, що йому загрожує, це 2 роки за ґратами. Або ж взагалі стрілець може відбутися виправними роботами.